кожній людині потрібна любов, турбота і підтримка. Та поруч з нами живуть люди, яким потрібна особлива увага та опіка. Це діти з ментальними розладами та сонячні діти. На парафії редемптористів створили проєкт пекарні, де зможуть працювати та реалізовувати власну випічку саме такі діти, щоб повноцінно стати частиною нашого суспільства та відчути себе потрібними. Тому просимо вашої підтримки у голосуванні бюджету участі під номером 145 для облаштування пекарні спеціальним кухонним обладнанням. Відкриємо наші серця для добра і милосердя. Будьмо світлом для світу.